Доброго ранку. Ми продовжуємо говорити про події п'ятниці, 6 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. Двоє людей отримали травми у дорожньо-транспортній пригоді, яка сталася вночі на вулиці Лісогринівецькій у Хмельницькому. Мерседес, за кермом якого був чоловік 1974 року народження, та ЗАЗ «Славута», кермував якою водій 1995 року народження, зіштовхнулися. Фото зіткнення ви зараз можете бачити на екрані. Водій «Славути» виявився заблокованим у машині. Його рятувальники виймали з автівки спецзасобами та доправили Хмельницьку обласну лікарню на обстеження. Постраждав і пасажир «Славути». Ступені важкості травм нам поки що невідомі. Причини аварії встановлюються. Інформацію надав керівник прес-служби управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. За його словами, за минулу ніч на автодорогу Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка минулося без дорожньо-транспортних пригод і нетверезих водіїв. У Хмельницькому патрульних викликали за ніч 67 разів. Звернення стосувалися галасу в нічний час, пиятики в недозволених місцях і порушення правил дорожнього руху, яких поліція зафіксувала більше 40. Це перетин подвійної суцільної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрест та технічна несправність транспортних засобів і збільшення кількості негабаритного транспорту, часто без дозвільних документів для руху на дорогах. За ніч патрульні виявили 3 водії з ознаками алкогольного сп'яніння у Хмельницькому. І за ніч, повідомляє акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плезур, народилося 7 дітей, 5 дівчаток та 2 хлопчики. Найбільша вага дитини – 4 кілограми 600 грамів, найменша – кілограм 780 грамів. Кількість хворих на кишкові інфекції зросла в області. Про це повідомила завідувачка відділення Хмельницької інфекційної лікарні Інна Гвоздовська. У червні в цьому медзакладі кишкові інфекції діагностували у 74 пацієнтів. У травні хворих було на 16 осіб менше. За останні півріччя в нашому відділенні проліковано 342 хворих з гострими кишковими інфекціями. Це сальмонельоз, дизентерія, ботулізм, гострі гастроентероколіти та харчові токсикоінфекції. В останній час тенденція до зростання захворюваності на гострі кишкові інфекції. В минулому місяці в нас було 58 хворих, за цей місяць, за червень місяць, у нас виписано 74 хворих. Нині в Хмельницькій інфекційній лікарні з гострими кишковими інфекціями перебувають 14 пацієнтів, двоє з них в реанімації. Хмельницькі гонщики готуються до чемпіонату України з водно-моторного спорту. Участь у змаганнях візьмуть двоє спортсменів – Олександр Остапов і Дмитро Венгров. Обидва виступатимуть в одному класі машин R2000, тобто змагатимуться на глісерах із двигунами об'ємом 2000 кубічних сантиметрів. Перегони відбудуться в Києві у вихідні, і сьогодні хмельницькі спортсмени вирушають у дорогу. За останніми приготуваннями глісера до чемпіонату ми застали в майстерні Олександра Остапова. Свій глісер майстер спорту Олександр Остапов допрацьовує перед виїздом. На перегонах машина має працювати надійно і безперебійно, бо простійне усунення технічних неполадок – втрата часу на дистанції. На 90% глісер майже готовий, залишилися такі недоділки і перевіритись на воді. Глісер спортсмен виготовив власноруч із запасних частин різних машин. Двигун, до прикладу, від «Вольксвагену». Його об'єм – 2000 кубічних сантиметрів, і глісер на воді може розганятися до швидкостей гоночних автівок чи мотоциклів. На цьому глісері Олександр виступає в перегонах близько 3 десятків років. Машину ремонтує щороку. Та все те саме, тому що міняти кожен рік це нереально, тому що це доволі таки дорого. На своєму глісері Олександр Остапов неодноразово здобував нагороди всеукраїнських змагань. Доволі таки багато разів, я не можу сказати. Приблизно. Ну, призові місця займав раз 10, це не менше. Чемпіон України був один раз. Змагання, на які їде Олександр – другий етап чемпіонату України. Перший відбувся у червні в Дніпрі. Хмельницькі гонщики на ці перегони не їздили. У водномоторному спорті України немає професійних гонщиків. Через те і Олександр Остапов вимушений поєднувати свої виступи на змаганнях та роботу. Через те спортсмен пропустив перший етап чемпіонату України, який відбувався в Дніпрі у червні, а це мінус 400 очок. Після пропущеного першого етапу Олександру Остапову доведеться наздоганяти суперників. Та він сподівається, що йому допоможе багаторічна практика. Все залежить від суперників наших. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр». На цьому ми з вами прощаємося. Зустрінемося о 8:30.